Війна, вона дуже загострила багато питань, і навпаки, люди почали більше звертатися з фактами про корупцію. Всі працівники ТЦК, вони були декларантами. Тобто ми брали їхні декларації, моніторували їх спосіб життя. Обсяг коштів другий в Україні після Харківської області. Це величезна сума. В ідеалі в Україні буде близько 90 тисяч юридичних осіб, суб'єктів публічного права, які будуть під'єднані до цієї системи. Національне агентство дуже часто сприймається як орган, який там проводить перевірки, декларації, карає і так далі. Це лише одна маленька функція з багатьох, які покладені на НАЗК. Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, працюємо в форматі актуально. І насправді хочемо вам сказати один із тих фактів, якщо ми таки рвемося до Європи, а словами скажу саме такими, то нам потрібно зробити одне з таких найважливіших – це подолати корупцію. І саме ризик корупційних схем, які нині діють в Україні, впливають і на те, як швидко ми зможемо стати до Європейського Союзу. Адже неодноразово про це говорив і сам президент, саме цього червня і ще червня 2022 року. Тож саме про корупційні ризики. Про корупційну складову на Волині маємо нагоду поговорити з людиною, яка безпосередньо дотична до цього. Це Микола Корнелюк, він заступник голови Національного агентства запобігання корупції. Мої вітання вам, пане Миколо, у студії 12-го каналу. Доброго дня, вітаю вас і ваших глядачів. Дуже радий бути у вас в студії і на Волині, зокрема. Одразу розпочну із Волині, тому що не випадково сюди приїхали. Ви мали нагоду зустрітися із представниками влади, зокрема військової адміністрації, з представниками обласної ради, міської ради. Я знаю, що це ваш перший візит безпосередньо як заступника голови уже в регіони. І ви сам з Волині розпочали ось такий масштабний, можливо, візит іншими регіонами саме з Волині. Що скажете уже про те, що вам вдалося побачити, почути, можливо, якісь певні навіть корупційні ризики вже вдалося побачити тут, будучи в нас? Перш за все, що хочу відмітити? Мені дуже сподобалося, що моя зустріч з представниками органами влади була спільною. Що мається на увазі? Що і голова військової адміністрації, і голова обласної ради, і міський голова, вони були всі разом. Ну, вам для розуміння, не у всіх регіонах так. Як правило, коли приїжджають представники НАЗК, відбуваються зустрічі з всіма органами влади, але не всі вони разом. Тобто, окремі зустрічі, це говорить про те, що на Волині органи влади все-таки мають якусь єдність, якусь спільну узгоджену позицію. Насправді це дуже добре, коли це спрямовується на хороші справи. Тому мені це сподобалося і взагалі зустріч була достатньо конструктивною. Ми проговорили ті питання, які на порядку денному, і по всіх, в принципі, дійшли спільного знаменника. Тому ну, в мене дуже хороше враження. Сподіваюся, що результати за цієї зустрічі також будуть позитивними. Яку от головну мету ви для себе ставили? Налагодити з ними тісний зв'язок, чи зрештою, можливо, сказати про якісь певні там тривожні дзвіночки, які є в нашій області? На що повинні звернути саме керівники свою увагу? Тому що, от ви кажете, була така певна колаборація, і мені здається, якраз вони мають і найбільший вплив буквально на все, що відбувається в області. Звичайно, ні для кого не є секретом, що Волинська область – це область, яка змежує з Білоруссю, і державою було виділено значні кошти на проведення фортифікаційних загороджень, так? От, не загороджень, і споруд. Споруд, так. Ну, вам для розуміння, це обсяг коштів другий в Україні після Харківської області. Це величезна сума, і, звичайно, тут можуть бути певні зловживання, в цьому є великі корупційні ризики. Тому на зустрічі з керівництвом адміністрації я про це і говорив, щоб вони зі своєї сторони вжили всіх можливих заходів для унеможливлення якихось зловживань. І друге, про що ми говорили, про Якщо відійти до іншого питання, крім цих коштів на фортифікаційні споруди, в нас є дуже багато тем для обговорення саме в контексті антикорупції.
Як вам відомо, в державі є державна антикорупційна програма на 2023-2025 роки. Саме впровадження цієї програми і її поетапна реалізація виконання всіх заходів, а там загалом заходів більше тисячі, які розподілені між всіма державними органами, в тому числі і обласними адміністраціями. І саме в тому числі виконання цих заходів і призвело до того, що Україна фактично почала вже процес перемовин з Європейським Союзом доступу. Тому що це є однією з основних вимог, які ставили до нас, як до держави, для того, щоб ми вступили туди. І одним із пунктів цієї державної антикорупційної програми це є виконання певних заходів і обласними адміністраціями, обласними радами і міськими радами. На Волині це, зокрема, було підключення військової адміністрації обласної і міської ради до єдиного порталу викривачів. І що приємно, що, в принципі, волинська влада з цим справляється, і процеси підключення йде, в принципі, планово, і вони виконують взяті на себе зобов'язання. Ви знаєте, я до всіх звернуся не перемикати, побудьте з нами, ми обов'язково вам розкажемо деталі, що таке єдина система викривачів, аби ви її теж змогли відшукати. Насправді, протестувавши її, сьогодні побачила, що кожен із вас зможе подати своє звернення, свою фактично скаргу про той чи інший корупційний ризик. Але зараз повернемося до фортифікаційних споруд і загороджень, про те, що ви сказали. Насправді, це ні для кого не секрет, тому що там просто лінія протяжності кордону і межі, вона є там понад енну кількість кілометрів, не будемо говорити для наших ворогів. Дивіться, я ось просто деталі хочу дізнатися. Тобто це дуже багато різних проведення тендерів щодо закупівлі тих чи інших будівельних матеріалів. Це дуже багато підрядників, які можуть брати участь, знову ж таки, у зведенні тих чи інших споруд, тому що це і будівельні роботи, і роботи з інших, можливо, механічних і технічних засобів. Як ви думаєте, де тут можуть бути корупційні ризики? Я не прошу вас зараз відкривати, можливо, якихось державних таємниць, але на що можна звернути увагу? І тим головам територіальних громад, можливо, навіть прикордонним загонам, які нас будуть чути, які можуть на це звернути увагу. Можливо, ті контролюючі органи, які тут на місцях, правоохоронні, окрім НАЗК, які можуть простежити той чи інший корупційний ризик. От щодо саме цього. Дивіться, насправді зараз дуже багато інструментів у навіть звичайного громадянина для того, щоб подивитися щодо конкретного суб'єкта господарювання, товариства з обмеженою відповідальністю, чи були по ній кримінальні провадження, які її статутний капітал. Ну, якщо товариство претендує на проведення якихось робіт, маючи там уставний капітал там 1000 гривень, а претендує на мільйони, ну, логічно це підозрити в тому, що це товариство, ну, напевно, не має досвіду чи можливості, щоб провести ці роботи. Значить, скоріш за все, це або афілійоване з кимось товариство, або може бути певні сумніви в тому, що вона виконує ті роботи, на які претендує. Або фірма-прокладка, які говорять журналісти. Саме так. Звичайно, тобто створена між якимись посередниками. Так. Угу. Ну, другий фактор – це наявність по цьому товариству кримінальних проваджень. Угу. Ну, якщо вона вже щось робила і до неї були претензії з боку правоохоронних органів, ну, напевно ж, логічно, що такі самі проблеми можуть виникнути і на новому підряді. Це такі елементарні речі, на які завжди можна звернути увагу. Чи моніторять, до речі, ваші працівники ось такі речі, чи звичайно, ні? Звичайно. Наші працівники моніторять такі речі. Ми проводимо аналіз закупівель. І, звичайно, ми будемо робити свої висновки в тому числі. І не тільки ми моніторимо. Такі ж самі повноваження навіть більше мають і правоохоронні органи. Чи це бюро там економічної безпеки, чи національна поліція, чи державне бюро розслідування, тому і національне антикорупційне бюро. Тому зараз велика увага з боку правоохоронних органів до цієї ситуації, тому що дуже багато було нарікань із боку військових щодо фортифікаційних споруд на Харківщині, і дуже не хотілося б, щоб були такі нарікання і у Волинській області.
Дивіться, я одразу так навіть от запитаю, якщо хтось бачить або знає про якісь можливі зловживання, має якісь, можливо, факти, можливо, вже знає, що щось зроблено не так, як би мало би бути. Куди ця людина, от простими словами, фізична особа може звернутися? Можливо, ми навіть зараз ближче підійдемо вже до єдиної системи викривачів, або, можливо, ми їй запропонуємо інший варіант, де вона може подати свою скаргу. Так, я просто хочу трошки пояснити, що таке єдиний портал викривачів. Це інструмент для всіх зацікавлених працівників, в першу чергу, повідомити про відомі їм факти про корупцію. Тобто, в ідеалі в Україні буде близько 90 тисяч юридичних осіб, суб'єктів публічного права, які будуть під'єднані до цієї системи. Тобто, це, зокрема, і органи місцевого самоврядування входять саме в ту цифру. Всі територіальні громади, всі комунальні підприємства, всі вони будуть під'єднані до цієї системи. Тобто, для чого це робиться? Щоб працівник, умовно кажучи, того комунального підприємства чи територіальної громади, якому стало відомо про факти корупції в цій організації, він може подати цю інформацію, зайшовши анонімно на портал, або вказавши свої дані, але ця інформація є конфіденційною, про це ніхто не дізнається. І ця інформація буде перевірена і їй буде надана оцінка. Я просто хочу зразу роз'яснити, що інформація має бути об'єктивною, і вона має містити такі дані, які можна перевірити. Тобто не треба це сприймати як систему зведення рахунків когось з кимось. Так, що ми написали, що той поганий, він краде. Це не буде інформація, яку можна перевірити. Мають бути конкретні факти, що от на такому-то тендері завищені ціни, що чи такий-то керівник супереч там вимог законодавства там неправомірно нараховує комусь там потрійну премію, а решта розподіляє. Тобто такі речі практичні, які можна перевірити і які явно порушують закон. Оце в першу чергу є завданням єдиного порталу викривачів. Тобто амбітна мета загальна – це близько 90 тисяч. На даний момент ми поки що підключено там до більше 1 тисячі, але ми тільки починаємо цей крок. І ми йдемо, це новий крок. Новий. Так, і ми йдемо від великих суб'єктів, це як обласна рада, міська рада, і спустимося вниз до всіх, без винятку, комунальних підприємств, територіальних громад. А от, до речі, як це зробити, пане Миколо? Як під'єднатися до єдиної системи викривачів, от будь-якій там віддаленій поліській територіальній громаді? Це потрібно запит якийсь надіслати? Дивіться, це всі територіальні громади, вони можуть звернутися до... До військової адміністрації? Ні, не то, що до військової адміністрації. От всі територіальні громади можуть звернутися, наприклад, обласна рада підключилася, і їм розкажуть, як це робити. Тобто це технічний процес, там немає нічого складного. Я просто не знаю, як воно робиться, сам цей регламент, але ця інформація, вона доступна. І думаю, що це швидше за все щось подібне, як АСКОД, правильно? Коли ми обмінюємося документами між органами влади, це щось подібне. Саме так. Тобто це йде абсолютно цифрова система, і вона спеціально побудована таким чином, щоб користувач, який подав цю інформацію, і її бачили вже, от, мовно кажучи. Тільки ви. І нікуди ця інформація не втекла, тому що ми розуміємо, наскільки сьогодні може бути небезпечне листування поштою, правильно? Так. І соцмережами, правильно? А це є така внутрішня система саме для листування. Ви сказали про анонімність, це дуже важливий крок. Мені здається, що, не знаю чому, але в мене така думка, українці бояться говорити про ось такі корупційні ризики, або, можливо, ви мені спростуєте цей міф. Навпаки. Я вам скажу, що навпаки, ми спостерігаємо, що протягом останнього часу збільшується кількість цих повідомлень від українців. Навпаки, мені здається, що війна, вона дуже загострила багато питань, і навпаки, люди почали більше звертатися з фактами про корупцію, і от вони не хочуть більше терпіти якісь речі. Але, знову ж таки, я хочу зауважити, що переважна більшість повідомлень, на жаль, вона не є тими, якими можна перевірити. В яких є факти, про які ви говорите? На жаль, бувають такі випадки, коли явно видно, що ще хтось намагається когось очорнити. І це треба теж розуміти, тому що таке є. Ми працюємо з цим кожен день. І ми бачимо, що
що не завжди люди хочуть використати це от за призначенням, цей ресурс, а частина намагається використати. Ну і плюс це ж затрачаються ресурси ваших працівників, які фізично перевіряють кожен факт. Тому вже якщо в якійсь територіальній громаді хтось побачив, що хтось незаконно будує будинок, а це умовно якийсь працівник державного органу влади, і ви перевірили його декларацію, що того будинку там немає, правильно? Так. Або він взагалі не задекларований і не має власності на ту чи іншу земельну ділянку, то проаналізувавши і зробивши скріншоти відповідних документів, можна написати вам. Звичайно. Ось в такому варіанті. Це знаєте, як журналісти досліджують ту чи іншу тему, тому порада усім така по той бік екрану. Це стосується не тільки можливих корупційних схем, які те, що ви назвали, будівництва фортифікаційних споруд, але і лісу. Це один із тих червоних маячків, які в Україні, зокрема, і на Волині дуже поширеним. От знаю, що навіть співпрацювало НАЗК з швейцарським інститутом, так, щодо корупційних ризиків саме у сфері лісового господарства. І що дивно, що вони зросли саме в період війни, коли попит на ліс став значно більшим. Розкажіть більше про цю тему, як готувалася, можливо, до візиту на Волинь з тою інформацією, яка стосується саме лісових комунальних підприємств, і не тільки. Ви дуже правильно піднімаєте питання, тому що використання деревини під час війни, ну, воно експозиційно зросло, і відповідно зросли і ризики неправильного використання цього ресурсу. Тому національним агентством готується масштабна перевірка Державного підприємства «Ліси України» і в тому числі і Поліського офісу, який знаходиться на Волині. Ми плануємо цю перевірку в третьому кварталі на початку четвертого. Тобто зараз ми збираємо всю документацію, збираємо статистичні дані. Ну і за результатами перевірки тоді вже будемо готувати рекомендації до кабінету міністрів, якщо можливо там все добре, я ж не знаю. Але якщо там будуть виявлені системні порушення, пов'язані якраз з недотриманням антикорупційного законодавства, ми будемо готувати рекомендації, які дозволять ці прогалини усунути і виправити. Це незаконні виробки, зокрема, правильно ж? У тому вони числі, теж тут, теж сюди. Це і вивезення лісу, правильно, і продаж лісу, і, можливо, якесь несанкціоноване використання його в тих чи інших заходах, правильно? Да, це стосується. Це все стосується цього питання. І, ну, просто розумієте, це дуже комплексне, широке питання. І завданням Національного агентства є пошук в першу чергу це системних прогалин, системних порушень, не якихось там дріб'язкових, там, а те, що от системно впливає на цю галузь. Наше завдання – знайти ці, показати, підсвітити Кабінету міністрів, того, щоб вони от врегулювали це питання в той чи інший спосіб. Ну і, звичайно, якщо ми знаходимо конкретні факти розкрадань чи зловживань, значить це складається в обґрунтовані висновки про наявність кримінального порушення і направляється до правоохоронних органів. Тому це така подвійне завдання. По-перше, навіть потрійне, тому що ще уряд тут задіяний. Тут, якби, знаєте, так декілька гілок напрямку так, вирішення да, проблеми. Саме так. Дивіться, такий момент, от одразу запитаю. Дуже в багатьох контролюючих органів нині діє мораторій, там, наприклад, на перевірки, ті чи інші перевірки. Ви вже одразу сказали, навіть коли будете перевіряти. Так. Чи не є ризик в тому, що хтось може підготуватися, краще зробити увесь аналіз своїх документів, є ще час. Як ви думаєте? Чи має бути це просто спонтанно, без вашого попередження? Дивіться, ну, Національне агентство – це не є перевірочним органом в класичному розумінні цього слова. Тобто ми перевіряємо дотримання антикорупційного законодавства і проводимо перевірки на предмет дотримання законодавства щодо уникнення конфлікту інтересів. Тому тут ми ж не виїжджаємо, мовно кажучи, на місце, не ходимо по місцях виробки. Це абсолютно не наш функціонал. Тобто ми більше працюємо з документами і саме з цими конкретними порушеннями щодо нашого вузького законодавства. Але це дозволяє нам, тим не менше, знаходити, коли є ці порушення, і відповідно на них реагувати шляхом тим, яким я вже сказав. Або ж притягувати до відповідальності через правоохоронні органи. Дивіться, от ви сказали з приводу такої комунікації з урядом, і це не вперше буде така комунікація. Вона стосувалася, зокрема, і врегулювання законодавства щодо виїзду за кордон чоловіків 1860.
Тут теж було дуже багато рекомендацій. Я так розумію, що, напевно, працювали ж достатньо часу під час війни, аби напрацювати це. От тут якісь такі деталі, скажіть. Тому що мені здається, що там просто зловживань було дуже багато, і дуже багато могло бути іншого неврегульованого законодавства, як от правильно діяти в тих чи інших ситуаціях щодо однієї чи другої особи. Національним агентством було там проведено дуже системну, складну роботу, показано всі ці прогалини, які необхідно було усунути для того, щоб... Ну, це дуже чутлива тема в суспільстві. Вона, ну, для всіх було очевидно, що там багато таких неоднозначних рішень, речей, точніше. Ну, нам не складно було таку дуже системний документ, направлений до Кабінету міністрів, але, на жаль, вони не були враховані. Тому тут питання вже до... Тобто ви працювали зі свого боку, напрацьовували певну базу інформативну, так, з рекомендаціями, але уряд їх не схвалив саме до своїх рекомендацій, да, правильно? Так, урядом, я не знаю, з яких причин, але воно не було враховано. Ну, в уряду є багато різних складних завдань. На жаль, війна триває, і мені здається, що ще може бути, знаєте, врегулювання впродовж цього часу. Тобто це живий інструмент. Ви дарма сказали, що це така суспільна тема. Так, але знову ж таки, дивіться, уряд іншим чином, там, тим не менше, зменшив кількість перетину за рахунок того, що були там певні доручення прикордонній службі, і в будь-якому випадку потік людей, ну, в рази зменшився, які виїжджають за кордон. Але, звичайно, це не комплексне вирішення цієї проблеми. Щодо ВЛК, це теж один із таких моментів. Так. От він просто по всій Україні, мені здається. Це не тільки для Волині. Дивіться, тут що стосується ВЛК і ТЦК. Всі пам'ятають рішення Ради національної оборони за дорученням президента, коли було прийнято перевірити ТЦК. Угу. НАЗК активно включилося в цю роботу, і нами було перевірено весь керівний склад ТЦК по всій Україні. І за результатами там було, ну, дуже багато і кримінальних проваджень, і обґрунтованих висновків про стягнення необґрунтованих активів. Тобто, ну, ця робота була такою триваючою, вона, ну, дала багато результатів. З ВЛК трошки складніше. Поясню чому. Тому що всі працівники ТЦК, вони були декларантами. Тобто ми брали їхні декларації, моніторували їх спосіб життя, і це давало нам можливості побачити, де було незаконне збагачення. Правильно? В ВЛК було ситуація складніша, бо вони нещодавно стали декларантами. І нам, ну, у нас не було достатньо інструментів, щоб побачити, ну, нема що порівнювати приблизно. Приблизно так. Але зараз також працівників ВЛК, вони вже стали декларантами, і ми, відповідно, проводимо перевірки їх декларацій, майнового стану і моніторимо їх спосіб життя. Як ви думаєте, от просто зрозуміло, що потрібен час, правильно? Час так, потрібен. Тобто ця робота не припиняється ні по ТЦК, ні по ВЛК. Воно буде тривати? Так, буде тривати. Допоки це буде актуально, правильно? Так. Чи може, можливо, навіть ви пригадаєте, за підсумками того, що було проаналізовано, були звільнені окремі керівники ТЦК? Тому що було багато скандалів, там, починаючи від Одеського, Закарпатського. Ви знаєте, що Одеський взагалі був, йому було повідомлено про підозри, йому були обрані запобіжні заходи. Були і звільнені, по деяким були складені протоколи про адміністративні корупційні правопорушення. По деяким до цього часу розслідуються кримінальні провадження. Ну, про звільнених вони просто немає статистики, це не до нас питання. Але, ну, там суттєво були змінені керівний склад ТЦК. Але ми зараз говоримо з вами про таку негативну частину. Але в той же час потрібно враховувати, що переважна більшість працівників ТЦК, вони добросовісно виконували свою роботу. І перевірки це також показали, що вони доброчесні, що в них немає порушених декларацій. Нас дуже часто суспільство хоче бачити тільки негатив, забуваючи про те, що це, ну, нелегка робота. Думаю, зараз 90% людей, скажіть, підіть працювати в ТЦК, люди відмовляться, тому що це, ну, складно і не дуже популярно. Розумієте? Тому не можна говорити, що в ТЦК всі погані. Ні, зовсім не так. Вони виконують дуже складну і важку роботу, їм треба шукати людей, які мають боронити нашу державу. Тому не можна отак от казати, що в ТЦК вони всі
вибачте слово, хапує. Ну, це зовсім не так. Ну і плюс рівень напруги, не забувайте, зростає саме через негативні повідомлення, які дуже часто є вкрапленнями пропаганди саме нашого ворога. Ну, погодьтеся. Дивіться, це от, ви дуже правильно ставите питання, тому що в нас відбувається така парадоксальна ситуація. Чим більше працюють правоохоронні органи, в тому числі за допомогою Національного агентства, яке надає там певні матеріали, тим більше в медіа з'являється повідомлень про якісь там викриття. Але цю інформацію зразу підхоплюють російські і не тільки медіаресурси і показують це, формуючи в суспільстві певну таку думку, що у нас все тотально корумповано. І що саме, що ще більш гірше, цю думку вони намагаються транслювати туди, до наших партнерів. Тобто, робиться акцент не на тому, що це добре, що правоохоронні органи працюють і викорінюють ці явища, да? А робиться акцент на тому, що, дивіться, тут тотальна корупція. Це, я, до речі, одразу вас переб'ю. Це може масштабно, так глобально відтягувати нас в часовому терміні у вступі до Євросоюзу? Як ви думаєте? Навіть ось такі інформаційні вкиди? Інформаційні вкиди, вони були, є і будуть, але просто хочу завершити свою думку щодо корупції і реальної, і її сприйняття в суспільстві. Є дослідження, які проводилися на початку цього року щодо сприйняття корупції в Україні. Працівники бізнесу її сприймають на рівні 73%, громадяни там, на рівні 72%. Тобто це величезна проблема після війни, найбільша в країні. Але коли ставиться конкретне питання, чи стикались ви особисто з корупцією, 4 рази менша кількість відповіді сказала так. Тобто ви розумієте, 73% кажуть, що да, корупція – це проблема, а чи стикались ви, тільки 20% кажуть, да, стикався. Ну, це от дуже величезний розрив насправді, і з цим потрібно працювати, тому що ми так ніколи з цього кола не вийдемо. Тобто, чим більше ми будемо викривати, тим більше в нас будуть казати, що ось у вас корупція. А ніхто не говорить про те, що правоохоронним органам створюються можливості, їх ніхто не забороняє боротися з корупцією. Ну, вони ж викривають, показуються. До речі, у стратегії якраз є ще стратегія, окрім програми, розрахована на 21-25 роки, і там якраз є цей індекс сприйняття корупції, так. І він був от надто великим 14-17 роки, і вже там стовпчик нинішніх років показує там близько 40%, там було понад 70%, і тут 40%. То це індекс сприйняття корупції, це якраз і є про те, що люди реально говорять, що вони мали дотичність, так. Або чули, або, можливо, й самі, десь так, там давали ту чи іншу неправомірну вигоду. Це воно і є. І це одна із вимог ЄС, правильно? Щоб ми знизили ось цей показник. Ну, ви розумієте, для того, щоб вступити в ЄС, там... Ну, ви говорили дуже багато. Величезна кількість. Там, мені здається, до 20 тисяч має бути змін в нормативно-правові акти всі. Це стосується не тільки корупції, це стосується всього спектру законодавства. Тому це величезна робота, яку ще треба зробити Україні на цьому шляху. Але дотримання антикорупційного законодавства – це буде наскрізним каменем всього цього руху. Тому це розумовно. Ви сказали про дуже багато перевірок, знову ж таки, і про перевірки, які будуть тривати. Чи достатня кількість працівників, які готові працювати? Тому що, коли ми стикаємося з тією чи іншою сферою, дуже багато сьогодні чоловіків і працівників, знову ж таки, інших сфер на фронті. Чи тут достатньо тих людей, які би здійснювали ті чи інші перевірки, на вашу думку? Звичайно, людей недостатньо, але вам жоден керівник ніколи не скаже, що йому достатньо людей чи інших ресурсів для виконання роботи інституції. Звичайно, в нас недостатньо людей, ми маємо лише офіс в Києві, хоча по законам передбачено наявність 6 територіальних управлінь по всій Україні. Але, звичайно, в умовах воєнного стану ставити питання про розширення абсолютно не є доречним, тому ми цього не робимо і не будемо робити, а працюємо з... Головного офісу в Києві, фактично, да, так? Так, працюємо тільки в умовах головного офісу в Києві.
зараз всім складно і є організації, є наші військові, яким набагато складніше. Тому ну, нам достатньо людей, які тримають ось цей ваш фронт. Фронт, який допомагає запобігати корупції, ми його сьогодні так умовно називаємо. От все ж таки, пане Миколо, на завершення. Дуже би мені так хотілося, щоб всі, хто вчора не був на вашому брифінгу, правильно, тому що було вже обмежене коло осіб, ті, хто знову ж таки хоче, знаєте, хоче подолати ворога не тільки там, на фронті, але й будучи тут, на Волині. Що би ви їм сказали на завершення, порадили? Чим найшвидше знайти комунікацію з обласною радою, можливо, з апаратом обласної ради, або приєднатися до єдиної системи викривачів? Можливо, я не знаю, пошукати якісь онлайн-заходи, де можна подати ту чи іншу скаргу, тому що таке є, я знаходила у вас. Тут можна зайти через НАЗК і теж написати до вас те чи інше звернення. От як би ви сказали? Не замовчувати ті чи інші факти. Я хочу сказати, що суспільство, воно постійно змінюється. І враховуючи нинішні реалії, нинішні цифрові можливості, відкритість, швидкість надходження інформації, ну, все залежить від бажання людини повідомити про відомі корупційні факти. Вона може це зробити в будь-який зручний для неї спосіб. Починаючи від повідомлення безпосередньо на сайті НАЗК, закінчуючи повідомлення в будь-який правоохоронний орган. Просто можливості є, і вся ця інформація, коли вона знаходить офіційно, особливо в Києві, вона в будь-якому випадку буде перевірена. Знову ж таки, питання тільки в тому, чи є там ті речі, які можна перевірити. Бо, ну, на жаль, лише трошки більше 10% повідомлення, які надходять, от дійсно по ним люди визнаються викривачами, тому що там є дійсно реальні факти, які можна перевірити. А переважна більшість от повідомлень, вони або містять інформацію, яку неможливо перевірити, або носить там, знаєте, такий абстрактний характер. От я знаю, що голова злодій. Ну, це... Журналісти, чи можуть вони повідомляти про це, коли вони мають більшу багато, кількість? В нас, до речі, дуже багато і моніторингів, і перевірок проводять саме за інформацією журналістів. Тому що журналісти не завжди підходять вже більш професійно до цього. Вони наводять такі факти, які от, ну, дуже допомагають вже в роботі, які є об'єктивними. Вже вони щось перерили, якусь базу документів, правильно, за своїм досвідом знань. І вже можуть вам допомогти у цій роботі, знову ж таки, не просто собі, знаєте, десь там, як я кажу, зробити хайповий сюжет, який набере велику кількість переглядів чи статтю, а знову ж таки допомогти це вирішити вже на глобальному рівні, правильно, звернувшись безпосередньо до вас. Насамкінець, пане Миколо, куди прямуєте далі? Я знаю, що ви родом з Волині. Це було перше місто такої глобальної комунікації, про яку ми сьогодні намагалися розповісти. Що далі? Можливо, є ще області, які вас чекають, в яких є інші проблеми? Звичайно. Вертаючись до того, що ми не маємо територіальних управлінь, тому ми намагаємося щомісяця відвідувати регіони з, знову ж таки, з метою розуміння, що там відбувається, і комунікації з владою з тих питань, які відносяться до компетенції Національного агентства. У НАЗК було вже в багатьох регіонах, починаючи Дніпропетровська, Харківська область, і Івано-Франківська, Вінниця. Тобто ми охоплюємо всю Україну і, ну, є мета об'їздити всі регіони для того, щоб було, ну, безпосереднє розуміння, що відбувається. Ну і плюс можливість, ми ж коли відвідуємо регіони, ми спілкуємося не тільки з органами влади, а і з місцевими проактивними громадянами, громадянськими організаціями, журналістами-розслідувачами для того, щоб розуміти, ну, реальний стан речей, не тільки бачити ситуацію з точки зору влади, а й з точки зору тих, хто більш незалежний, правильно? Тих, хто хоче критикувати владу, а істина, як завжди, десь певно посередині. І, до речі, ми не проговорили дуже важливий аспект, про який би я хотів наголосити. Я також зустрічався із студентами нашого Волинського юридичного факультету, да, Національного університету. А також зі мною приїжджали працівники НАЗК, які працюють постійно з Офісу доброчесності, і вони працюють з територіальними громадами, з вчителями, з викладачами, з директорами. Да. Тобто для чого це робиться?
Національне агентство дуже часто сприймається як орган, який там проводить перевірки, декларації, карає і так далі. Це лише одна маленька функція з багатьох, які покладені на НАЗК. Одна з них – це просвітницька робота. Тобто, ну, ви розумієте, коли ми караємо одного недоброчесного декларанта, чиновника, на нього місце приходить інше. І добре, якщо він доброчесний. Якщо він не доброчесний, то виходить, ми знову маємо займатися одним те самим. Тобто це не має, ну це має бути, але мета ж зовсім інша. Мета в тому, щоб виховати нове покоління українців, які мають нульову толерантність до корупції. Тобто, щоб вони не сприймали її на рівні як громадян, так і на рівні як уже державних. Це такі службовці. Превентивні заходи, правильно? Це, ну, це основні заходи, це виховання. Тому що каральні заходи вони ніколи не призведуть до результату. Ну, страх – це сильна мотивація, але не основна. Набагато цінніше, коли от людина за своєю суттю не сприймає це явище. Тоді вона ніколи не буде не давати неправомірні вигоди, не толерувати цю поведінку з боку інших людей. Тому от ми впроваджуємо цілі освітні програми для вчителів і як шкіл, так і вищих навчальних закладів. От в юридичному факультеті там був цілий курс по антикорупції серед студентів-правників. І ну, мені приємно, що їм сподобалося, і на наступний рік також там записалося дуже багато студентів саме на цей курс по антикорупції. Він в рамках навчання, правильно? В рамках навчання, звичайно. Безкоштовний, тобто якщо вони вже навчаються? Так, це входить в програму, так. Це якби абсолютно безкоштовно. Більше того, в нас вже більше 60 вузів по всій Україні будуть впроваджувати такі програми, і більше 500 шкіл. Шкіл, там ми теж впроваджуємо наші навчальні програми, там це може бути курс, це може бути там декілька годин, а може бути цілий там піврічний предмет, курс по антикорупції. І в Волинській області, в місті Коваль, в ліцеї, там є хаб доброчесності. Це про що це говорить? Що там на базі цього ліцею, там є наші програми, директор цього ліцею повністю співпрацює з НАЗК щодо розповсюдження цих матеріалів. І ну, це дає свої результати, що ми все більше і більше охоплюємо саме нашу молодь, це на наше майбутнє. Тому що, ще раз, хочу підкреслити, що каральні методи, вони ніколи не дадуть того результату, який можуть дати ось такі виховні просвітницькі заходи. Тільки, тільки плавний перехід до несприйняття. Тобто наша мета має бути, щоб це було як в Європі, що в нас було взагалі небажання жити в середовищі, яке пов'язано з недоброчесною поведінкою. Ви сказали 500 шкіл на всю Україну. Знаєте, коли в нас тільки в закладів так, освіти, вони можуть приєднатися через комунікацію з цим Ковальським ліцеєм, звичайно, інші школи області, так, правильно? Це ж постійно розширюється. Ну, НАЗК ж, яке завдання НАЗК? Знайти такі опорні школи, які погоджуються, на їх базі протестувати, да, запустити ці навчальні. Такий певний пілотний проєкт, так, правильно? Коли ми бачимо, що у нас приймається заходить, тоді ми розповсюджуємося. А так ми, звичайно, що це мало, але ми ж починаємо тільки цю роботу. Тобто це потрібно робити, і ми будемо це робити, тому що якраз майбутнє за молоддю, за її вихованням. Тобто те, що навіть розпочнеться з шкільної парти, навіть отак, правильно, в старших класах, спільно з викладачами, коли вже діти знають, ким вони хочуть бути, правильно, воно те, що ви говорите, виховує просто нульовий рівень до корупції і будь-яких корупційних ризиків в майбутньому. Так, в будь-якому саме випадку. Так, да. Тому що ну, от, сформовану людину, якщо вони вже є там певні установки, її може тільки утримувати від тих чи інших дій страх бути покараним. Але це ж не має бути основною мотивацією. Мотивація має бути те, що це як виховання в сім'ї. Що я не роблю цього, тому що не роблю цього взагалі, а не тому, що я боюся. Це набагато ну, цінніше і важливіше, ну і ефективніше. Ну і зрештою, це буде наша мотивація усіх громадян України, які впевнено хочуть вступити до Європейського Союзу і жити за європейськими цінностями. Саме сьогодні про ці аспекти ми говорили в студії з Миколою Корнелюком, заступником голови НАЗК. Я вам дякую, пане Миколо, за ось ці моменти, ті основні червоні маячки і ті моменти просвітницької такої роботи, які нині тривають з боку Національної агенції запобігання корупції. Я дякую вам. Мені дуже приємно було бути
вас, в вашій студії, ну і взагалі в нашому чарівному краї. Дякую. Дякую всім глядачам, що були з нами у форматі «Актуально». Передивіться це інтерв'ю обов'язково на Ютубі, на нашому каналі 12-го каналу, на наших соцмережах. Новини 12. Бережіть себе, обов'язково побачимося. Слава Україні!